Увесь попередній рік ми знімали сюжети про топових українських посадовців, народних депутатів, Офіс президента. Знімали, щоб показати порушення, зловживання, можливо, незаконне збагачення, усе за класикою жанру. Для чого ми це робимо? Очевидно, щоб на проблеми звертали увагу і щоб відбувалися зміни. Кадрові, системні, структурні. Щоб після розслідувань ці зміни відбувалися, про них мають дізнаватися високопосадовці. В уряді, у Верховній Раді чи в Офісі Президента. І от нам стало цікаво, а як вони про це все дізнаються? І чи дізнаються взагалі? Привіт! Ви на каналі Бігус.Інфо, мене звати Анастасія Усенко, і ми отримали копії десятків моніторингових інформаційних звітів, які регулярно лягають на стіл посадовцям з Офісу Президента та Кабінету Міністрів. Це відбувалося в моєму кабінеті, тут, в офісі президента, і тому є свідки. Що це за звіти? Звіти, у яких аналізують актуальні теми у медіа та в соцмережах. Які теми найбільше обговорювали, що і кого критикували, і як критикували? Ви не відповіли на моє питання. Ну, тому що я вже відповів. Ні, не відповіла. Ну, так відповів. Загалом, ідея таких звітів дуже правильна і потрібна. Ну, треба, наприклад, Міністерству оборони дізнатися, як у медіа висвітлювали тему посилення мобілізації і як на це реагувало суспільство. Ну, або ж, наприклад, побачити, кого з посадовців критикували у медіа, як критикували і за що. Реальна картина того, що відбувається в медіа, дозволила побачити слабкі місця чи прогалини, прийняти якісь рішення чи зміни, виправити. Помилки. Але що ж саме показують посадовцям у звітах? Звітах, за які, до слова, мільйони гривень з бюджету регулярно отримує компанія народного депутата від «Слуги народу». Інтригуючий мікс? Ну, глянемо, що там. Погодьтесь, цікаво ж зазирнути у документи, що лягають на стіл керівництву Офісу Президента. Інформаційна політика під час Великої війни дуже важлива. З цим навряд чи хтось посперечається. Але зазвичай йдеться про інформацію, яку споживаємо ми з вами, пересічні громадяни. А чи ви колись замислювалися, у якому вигляді її отримують високопосадовці? Міністри, працівники Офісу Президента, президент? Очевидно, що вони не сидять днями з телефонами у руках і не моніторять новини. Ну і навряд чи дивляться «Єдиний марафон». Тепер я пропоную попити водички, пуговка. Тоді як? Для цього існують спеціальні профільні компанії. Ці компанії готують різнопланові медіа-звіти. Щоденні, щотижневі, галузеві і так далі. У цих звітах всього потроху. Хто що сказав, як суспільство у соцмережах відреагувало на ось це і ось це, хто чим незадоволений, що пишуть журналісти, що кажуть про конкретного посадовця чи конкретну ситуацію. Коротко, просто, ефективно. Можна швидко зробити якісь висновки, прийняти рішення, щось виправити або щось переграти. Задача компанії, яка цей аналіз робить – моніторити, формувати все в одну підбірку, давати свій проміжний висновок та передавати цю інформацію конкретним високопосадовцям. Хто цим займається? Від держави замовником виступає державне підприємство Міністерства культури, яке відповідає за захист інформаційного простору. Втім, схоже, його роль полягає тільки в тому, щоб за бюджетні кошти замовляти ось ці звіти приватній компанії. І вже більше 4 років такі тендери стабільно забирає одна і та сама фірма – «Медіатека». Вона належить народному депутату від «Слуг народу» Олександру Маріковському. З моменту, коли він став частиною парламенту, компанія почала отримувати великі держзамовлення. Є понад 10 видів замовлених звітів. Різних за обсягом та складністю. Наприклад, такі, що стосуються згадок президента та першої леді, ті, що стосуються голови Офісу Президента та його заступників, або ж ті, що стосуються Кабінету Міністрів та членів уряду. Не повірите, існує навіть окремий вид звіту, що містить згадки про Міністерство культури та інформаційної політики. Окремого звіту про Міністерство оборони чи Міністерство економіки державне підприємство Мінкульту не замовляє, а от про себе не забули. А ще є можливість замовити конкретний звіт, коли трапилося щось резонансне і цю подію треба швидко проаналізувати.
Скільки це коштує? У 2023 році компанії нардепа заплатили за звіти майже 10 мільйонів гривень. Ми свідомі того, що проаналізувати усі звіти, створені компанією для держави, нереально. Навіть більшість нереально. Тому довго думали, як це організувати, і в результаті вирішили попросити дати нам для ознайомлення низку тижневих звітів 2023 року. Тижні ми обирали не випадково, а ті, у які виходили якісь гучні матеріали наші або наших колег. Власне, це дало нам розуміння того, як саме ці історії доносять до посадовців. Один такий звіт державі обходиться у 16 тисяч гривень. Виглядають вони ось так, на близько півсотні сторінок. І, здається, вже час нарешті глянути, що ж там всередині. Один з останніх наших гучних матеріалів – це розслідування моєї колеги Лесі Іванової про заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлика. У розслідуванні йдеться про те, що дружина високопосадовця має російський паспорт, а сама родина замголови Нацполу проживає у будинку, який належить партнеру російського кримінального авторитета. Вийшов матеріал у жовтні, 26 числа. У день розслідування, а також впродовж усього наступного тижня у медіа та в соцмережах його дуже активно обговорювали. Ні, я не намагаюся зараз прикрасити реальність. Ось це скріншоти з новинних сайтів. А ось дописи у соцмережах. Так, камон, ми точно знаємо, що міністр МВС Ігор Клименко, що тоді перебував у відрядженні у Литві, дізнався про вихід цього матеріалу одразу ж. Чи згадали про це в аналітичних звітах? У звіті, який стосується згадок Кабміну, а відтак і Міністерства внутрішніх справ, за 21-27 жовтня згадали про що завгодно, але не про це. Про бюджет, сюжети марафону «Єдині новини», критику на опозиційних каналах щодо виготовлення зброї – про все, але не про Тишлека. У блоці, який відвели під міністра МВС Ігоря Клименка, згадували про те, що у ефірі єдиного марафону він коментував роботу ДСНС із розмінування Київщини та наслідки ракетних ударів. Ще й акцентували, що слабко поміченою пройшла новина про домовленість із Литвою щодо обміну посвідчення водія за спрощеною процедурою. Так, теми важливі і актуальні, але ж ми говоримо про всебічний медіа-аналіз, про критику. Історія з Тишлеком – це критика, але в звіті за цей тиждень місця їй не знайшлося. Мені це було не цікаво взагалі. Про Тишлека у звітах згадали аж наступного тижня. Але що цікаво, не через сам факт виходу цього розслідування і, власне, проблеми, а через реакцію на нього міністра. Тут це подали так. Ігор Клименко відреагував на журналістське розслідування щодо зв'язків з РФ заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека, заявивши про відсторонення останнього з посади. На цензорі МВС критикували за неуважність у цьому призначенні. Дозволю собі ремарку. Ні в якому разі я не хочу сказати про те, що навколо нас чи наших матеріалів має крутитися світ, що виключно про них мають всі говорити. Але є матеріали, які заслуговують на дещо глибший аналіз. Глибший, ніж два речення. Ми нарешті навчилися більше цінувати час. Нам хочеться більше встигати. Більше обіймати. Більше донатити. Більше працювати. І, звісно ж, більше вчитися. Тому зараз розповім вам, як можна не втрачати часу і свічнутися зі своєї професії прямо в ІТ вже зараз. Тому, якщо вам набридла ваша робота, хочеться вищу зарплату та більше свободи, рекомендую додивитися цю рекламу до кінця. 7 днів, рівно стільки часу знадобиться для того, аби спробувати себе у ролі айтішника та створити свій перший сайт з нуля. Думаєте, що цього замало? В освітній компанії GoIT переконані, що цілком достатньо. Тут пропонують зареєструватися на безкоштовний марафон зі створення сайтів, навчитися новому і зрозуміти, чи лежить у вас до цього душа. Хочеться більше деталей? Легко. На марафоні ви спробуєте себе у ролі фронтенд-розробника, зрозумієте основи HTML та CSS, створите свій перший власний сайт, поринете в нетворкінг у чаті марафону і отримаєте доступ до міні-курсу з IT English, аби вдосконалити свою англійську і збільшити шанси на омріяну роботу в IT.
Де це буде відбуватися? Прямо у вас в кишені. Ну, не буквально. У Телеграмі, який на тиждень перетвориться у ваш навчальний кабінет. Тут ви будете отримувати матеріали, тут ви будете працювати з викладачем та ментором, сюди будете завантажувати домашні завдання та отримувати фідбек. Заняття будуть проходити вечорами, а практичні завдання ви зможете виконувати тоді, коли самі вирішите, тож кардинально міняти плани не доведеться. Цікаво? Тоді реєструйтеся. Усі необхідні посилання і ще більше інформації у описі під цим відео. Ще один наш матеріал, опублікований у ці самі тижні, стосувався критики Міністерства культури та інформаційної політики через те, що там роздавали бюджетні кошти на зйомки серіалів під час війни. Роздавали компаніям, пов'язаним із Офісом Президента, екс-міністром Олександром Ткаченком, а також компаніям, які ще за тиждень до початку повномасштабного вторгнення працювали з росіянами. Тема ця не нова, і пік серіального скандалу припав на літо. Але тоді, восени, ми зібрали максимально повну аналітику по ній, озвучивши низку цілком конкретних претензій до Міністерства культури. Чи згадали про це у медіазвіті? Жодного слова. У блоці, який стосувався Ростислава Карандєєва, нині виконуючого обов'язки міністра культури та інформаційної політики, так підсумували актуальні теми, пов'язані із міністром культури. В етері єдиних новин Карандєєв коментував рішення Нідерландів повернути скіфське золото Україні. Низка ЗМІ підхопила заяву міністерства про те, що колекція повернеться найближчим часом. В іншому етері його запросили прокоментувати можливий ефект від ухвалення закону про заборону релігійних організацій агресора. Міністр публічно взяв участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Згадки стосуються усього хорошого. Читаєш і думаєш, дідько, ну який же прекрасний цей виконуючий обов'язки міністра. І саме міністерство молодці, працюють без факапів. Але ж це, ну, м'яко кажучи, це не так. І про серіальну історію з новими даними тоді написало багато українських медіа. Втім, у моніторинговий звіт така інформація не потрапила. Взагалі, у ці два тижні у моніторингових звітах щодо Кабміну було багато позитивних або нейтральних згадок. І аналітики підбирали відповідні новини у медіа. Про обговорення бюджетного процесу, про постачання Україні ракет, про реформу вищої освіти. Критика теж була, хоча в меншій кількості. І тут цікаво, як саме подають цю критику у звітах. Ну от, наприклад. Кабінет міністрів України, Денис Шмигаль, Ірина Верещук стали основними об'єктами критики з боку опозиційних телеканалів Петра Порошенка. Перші два в контексті перевірок виробників зброї. Ірину Верещук звинуватили у зв'язках з проросійською сектою «АЛЛАТРА». Вітаю. Нам дуже радісно сьогодні спілкуватися з вами в студії «АЛЛАТРА ТВ». І нічого ж, що тоді про історію з Верещук і «АЛЛАТРА» написали чи не в усіх новинах взагалі. Згадки про цю історію є і на Суспільному, і на ТСН, і на Радіо НВ. Втім, чомусь у звіті сказано лише про критику зі сторони майданчиків Порошенка. Дениса Малюську критикували за міні-бар. Так у звіті сказано, профільні ЗМІ цитували негативну реакцію Ради адвокатів України на відео міністра з демонстрацією його міні-бару. Дійсно, щоб ще саме з критики Мін'юсту можна було б обрати. Дещо конструктивнішу критику теж можна знайти, але її геть небагато. Ну, ось наприклад. Урядовці посилили комунікації у темі виробництва власної зброї. Зокрема, про рекордні обсяги звітував Камишин, а Шмигаль та Федоров обіцяли ще збільшити постачання БПЛА до армії. Водночас ця тема була ключовою для критичних комунікацій з боку опонентів, які не припиняли звинувачувати Кабінет міністрів України в ударах по оборонці руками Держаудитслужби та корупції в Укроборонпромі. Ну і коли я кажу конструктивніше, то маю на увазі в порівнянні з... Бо щоб нічого не вирвати з контексту, я спеціально дала цитату повністю. І так, я не певна, чи достатньо критично звучить цей розділ критика, враховуючи рівень скандальності тієї історії з аудиторами і оборонкою. Розберемо ще один аналітичний звіт за 7-13 жовтня. У ньому йдеться вже про Офіс Президента, а не Кабінет міністрів. Попри те, що у той період і українські, і світові ЗМІ вже чимало говорили про проблеми в Україні, це стосувалося і ситуації на фронті, і корупції, і міжнародної ситуації, сам звіт виглядає доволі симпатично. Нейтральних і позитивних згадок про Президента і Офіс тут зібрали вдвічі більше, ніж негативних.
Так, тут є згадки про успішні дипломатичні візити президента, у тому числі і до штаб-квартири НАТО. Продовження військової підтримки від західних партнерів, посилення ППО та безпеку гуманітарних коридорів, як наслідок дипломатичних зустрічей. Було у звіті і чимало нейтральних блоків. Наприклад, фокус медійної уваги на вторгнення в Ізраїль. Виїзне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад, що стало найбільшою медійною подією для Андрія Єрмака. Критика, знову ж таки, є. Але тут дуже цікаво порівняти, як у звіті подають, наприклад, нейтральні і як критичні згадки. Дивіться, ось хороше про заступника голови Офісу президента Олексія Кулебу. Ключовий медіапрояв був пов'язаний з проведенням виїзного засідання Конгресу місцевих та регіональних влад на Сумщині. А ось погане про Кулебу. На опозиційному телеканалі зауважили, що заступник керівника Офісу президента не має помітного впливу. Не дуже розумієте, про що я? Ось яскравіший приклад. Ось хороше про Єрмака. Центральною подією тижня стало виїзне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад на Сумщині. Також керівник ОП відзначив історичне значення у визнанні Голодомору геноцидом. Переважно єдині новини. А ось погане, наприклад, про Олега Татарова. Опозиційні ЗМІ продовжують атакувати заступника керівника ОП. Наразі, знову у рамках риторики про курування митниці в контексті зв'язків з Тетерею, судової реформи, зв'язки з босом, правоохоронних органів, в тому числі зв'язки з замовниками вбивства Катерини Гандзюк. Чи про Ростислава Шурму. Опозиційні ЗМІ продовжували атакувати заступника керівника Офісу президента у рамках корупційної риторики, зокрема щодо курування енергетики, зв'язків з Галущенком та всіляких схем. Чи і про Шурму, і Татарова разом узятих. Негатив продовжували розкручувати опозиційні ЗМІ, переважно в рамках раніше заданих тем. Про корупційне оточення президента, особливо заступників керівника ОП Шурми, Татарова, Смирнова. Їхньої вини за скорочення допомоги Україні, загального посилення вертикалі влади. Про що я хочу сказати? Про те, що хороше чи нейтральне тут подається як хороше чи нейтральне. Ключова подія і таке інше. А який основний меседж критики? Опозиційні ЗМІ атакують, опозиційні ЗМІ розкручують негатив. А далі кілька загальних штрихів і низка прізвищ. Основне ж, опозиційні ЗМІ розкручують негатив. Зважаючи на риторику окремих представників Офісу президента, особливо у відповідь, навіть на цілком собі обґрунтовані закиди, цей меседж для них дійсно став основним. І схоже, що ці звіти їм у цьому добряче допомагають. А я не вважаю, що я повинен коментувати будь-які пусті і безглузді наклепи. А це іншим, ніж безглуздими наклепами, важко якось назвати. Так, що ще? Дивимося на ще один тижневий аналітичний звіт з 2 по 8 вересня, у якому йдеться про згадки Кабінету міністрів. На перших сторінках тут підсумували, якою була загальна ситуація в інформаційному просторі. Тоді це була заміна міністра оборони. Олексій Резніков пішов у відставку, а посаду міністра зайняв Умєров. У звіті підсумували. Це помітно розрядило інформаційну напругу останніх тижнів. Про корупцію на публічних закупівлях в Міністерстві оборони говорили суттєво менше. Водночас варто відзначити хвилю подяк Резнікову за роботу. Вона суттєво перевищувала обсяг критики на адресу екс-міністра. Цікаво, що навіть опозиційні телеканали, близькі до Порошенка, поширювали позитивні відгуки. Хто ми такі, щоб сперечатися з авторами звіту? Але є нюанс. Тоді ж у нас вийшло розслідування, ключовим фігурантом якого є якраз Міністерство оборони і його закупівлі, і можлива корупція. У матеріалі йшлося про безпілотні авіаційні комплекси, які Міністерство оборони закупило у компанії екс-нардепа Борислава Розенблата. Понад 800 мільйонів гривень міністерство заплатило фірмі Розенблата за 55 таких комплексів. І платили, схоже, за кота в мішку, бо випробування тоді пройшли геть не всі. Борти на наших очах демонстрували дитячі помилки або ж і просто відмовлялися летіти. Чи згадали про конкретно цю історію у блоці, відведеному у звіті Міністерства оборони? Ні. Блок присвятили переважно новому міністру і його комунікаціям. ЗМІ згадували Умєрова здебільшого через його призначення на посаду. Втім, новий міністр встиг прокомунікувати низку важливих тем у сфері відповідальності Міністерства оборони, зокрема, свої пріоритети на посаді. Варто відзначити позитивні очікування експертів, з якими Умєров розпочав шлях в уряді. Втім, також зафіксовані спроби звинуватити його у корупції. Міністр має забрати. Резнікову теж відвели окремий блок, який звучить так. Новина про відставку Резнікова стала головним інфоприводом тижня.
Вона супроводжувалась традиційним вже шлейфом негативних згадувань про корупцію в Міністерстві оборони. Втім, набагато частіше ЗМІ транслювали подяки екс-міністру за роботу та відзнаки його ефективності. До звільнення він встиг прокомунікувати необхідність отримання Україною далекобійних ракет. Ну і ось тут теж легко зчитується підхід до критики, правда? Негативні згадування – це шлейф. Але ж набагато частіше був позитив і відзнаки. До слова, у тих звітах, які ми аналізували, взагалі тільки одне наше цьогорічне розслідування вписали так, щоб з нього причетні могли зробити хоча б якийсь висновок. Це матеріал Аліси Юрченко про родину Шурми і сонячні станції в окупації. У звіті про матеріал згадали так. Орієнтовано, з п'ятниці почала розгортатися інформаційна хвиля довкола розслідування «Бігус.Інфо» щодо виплат по зеленому тарифу електростанціям, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях, що належать братові Ростислава Шурми. Опозиційні ЗМІ взагалі це розглядали як фінансування ворога і держзраду. Онлайн-ЗМІ більш стримані, але все частіше пригадують минуле Шурми у Запоріжжі, пов'язаність з опозиційним блоком, а також те, що він якраз комунікував «Green Recovery» міжнародній спільноті. Ну, бачите, можуть же і без пафосних ЗМІ атакують і розкручують негатив, а чітко і по суті. До слова, давайте глянемо, як звіт реагував на одну дуже гучну роботу нашого колеги Михайла Ткача з «Української правди». У червні Михайло розповів про одеського воєнкома і його віллу. Ви точно пам'ятаєте цю історію. Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько 4,5 мільйонів євро. Воєнком не працює в офісі президента, тож взагалі-то його в моніторингу присвяченому офісу бути і немало. Але після виходу матеріалу з'явилося багато критики у бік президента і його команди з прив'язкою до конкретно цієї історії. Тож про неї у результаті таки згадали. Лаконічно. Дуже лаконічно. Критика в рамках кейсу про одеського воєнкома, зокрема пригадування тез про обіцянку відправити воєнкомів на фронт. І на цьому, власне, все. У цьому ж тижневому звіті знаходимо і вже класичні формулювання, які, вочевидь, мають продемонструвати, що критика лунає виключно від опозиційних ЗМІ. Негатив продовжують продукувати опозиційні ЗМІ. Зокрема, щодо протистояння ОП та Кличка, перекидання відповідальності за укриття, політичних ігор Єрмака проти Кличка, а також в контексті євроатлантичної риторики і великої кількості меседжів, які часом були недостатньо пов'язані. Інформаційний хаос довкола саміту НАТО, що посилився із його наближенням. Якщо мета цього звіту – коротко донести найважливіше до посадовців, то який висновок можна зробити з фрази «Критика у рамках кейсу про одеського воєнкома», зокрема, пригадування тез про обіцянку відправити воєнкомів на фронт, якщо ти, наприклад, про цю історію не чув? А якщо ти в курсі про що це розслідування, а отже і в курсі про сам скандал, який почався одразу після його виходу, то для чого тобі цей звіт взагалі? Про атакуючі і продукуючі негатив опозиційні ЗМІ я вже мовчу. Хоча ні, не мовчу, бо читаючи ці звіти, постійно звертаєш увагу на те, як загалом описують критику Офісу президента чи Кабінету міністрів. І все б може і нічого, якби десь була розшифровка, кого до цих опозиційних медіа тут приписують. Часом звертають увагу на те, що те і те лунало в ефірі телеканалів Порошенка, наприклад. Але загальної розшифровки немає. Відтак і звучить це так, що про всі позитивні чи нейтральні моменти повідомляють просто ЗМІ, а критикують тільки опозиційні. З явним натяком на те, що опозиційні вони явно через політику, а не через те, що в принципі одне із завдань журналістів – конструктивно критикувати владу. Ось ще кілька прикладів таких формулювань. Звіт за кінець червня. Підсумковий блок до згадок президента. Ключовою подією внутрішньої політики став виступ до Дня Конституції у парламенті, а також внесення ряду законопроєктів. Окремі з них викликали дискусії в опозиційних ЗМІ. Вони ж продукують більшість критики, проте здебільшого у загальнопопулістичному дискурсі. Про який саме ряд законопроєктів йдеться, не уточнюється, а от акцент є. Критика здебільшого у загальнопопулістичному дискурсі. Враховуючи, що переліку ЗМІ, які вважаються опозиційними, тут, нагадаю, немає, а також не уточнюється, про яку саме критику йдеться, то складається враження, що, в принципі, будь-яка критика на адресу президента Зеленського загальна і популістична.
Ця, здавалося б, дрібниця може зіграти дуже лихий жарт. Ні, не з авторами звітів, а з посадовцями, для яких вони готуються. Бо так, подібні тези можуть створювати ілюзії. Паралельну реальність. У цій паралельній реальності владу критикують переважно медіа політичного конкурента Зеленського – Порошенка. Хоча це не завжди так. Ось ще приклади. Серпень 23-го. Аналіз згадок Єрмака у медіа. Критика здебільшого лунала на опозиційних телеканалах, але на рівні домислів. Про лояльність силовиків до ОП, правоохоронну вертикаль під Олегом Татаровим. Жовтень 23-го. Аналіз згадок усіх посадовців Офісу Президента. Опозиційні ЗМІ розкручують тему корумпованості центральної влади. Проте це наразі навіть не йде з мусуванням старих кейсів, а радше у псевдоекспертних політично заангажованих обговореннях. Відчуваєте, який настрій задають ці звіти? Яке ставлення формують? Ставлення і до критики як такої, і до поняття опозиції, зокрема. Я найменше хочу лізти у політичні розбірки у цьому матеріалі, але зміст ще одного зі звітів мене просто вразив. Він стосувався розбору згадок телемарафону «Єдині новини» у соцмережах і у ЗМІ. Так, є й такі звіти, які окремо аналізують тональність і цитованість «Єдиного марафону». Ось, наприклад, розділ, у якому йдеться про канали комунікації і тональність відгуків про марафон. Графіка показує, що 83% відгуків про марафон за цей тиждень були негативними, що, погодьтеся, не дуже приємний показник для ідеологів «Єдиних новин». У звіті критично підсумували ось так. Саміт НАТО став головним приводом для атак опонентів на марафон через критику влади. У поясненні аналітики підсумували, що основна критика йшла від опозиції, а точніше від порохоботів. Так, у цьому звіті аналітики так і називають опозицію – порохоботи. Найбільше поширень загалом і в рамках цієї теми, зокрема, зібрав порохобот Лаусенко, який у Твіттер спочатку атакував владу через наратив про співпрацю з олігархами, а далі через політику влади щодо НАТО. Меседжі з його твітів були помічені і у відгуках інших порохоботів. Я живу в Україні і займаюся розслідуваннями, тож очевидно, що я прекрасно знаю, як виглядає соцмережне протистояння прихильників 5-го і 6-го президентів. Те, що пишуть представники обох таборів, часом не налазить на жоден глобус, а їхня риторика на адресу опонентів нерідко дуже і дуже далека від конструктиву. Втім, я не певна, що цю соцмережну реальність можна і варто переносити в замовлені за державний кошт документи. Автори ж звітів, схоже, цю думку не поділяють. Було б чудово, якби про всі питання, які у нас виникнули в процесі аналізу цих звітів, можна було б поговорити з тими, хто їх створює. Ми намагалися, але телефон директора та й взагалі усі доступні телефони компанії вимкнені. Далі з усіма питаннями ми пішли до власника компанії і за сумісництвом народного депутата України Олександра Маріковського. На повідомлення із переліком питань народний депутат впродовж тижня так і не відповів. У державному підприємстві, яке замовляє ці звіти за бюджетні кошти, нам лише підтвердили, що звіти справді надсилаються до Офісу Президента, Кабінету міністрів України та інших суб'єктів, щодо яких проводиться дослідження. На мою думку, ідея робити такі звіти для посадовців прекрасна. Замість того, щоб витрачати години на читання і перегляд усього-усього, можна витратити півгодини на те, щоб зрозуміти, що про тебе говорять і пишуть. Де ти, герой і молодець, а де, ну, явно штанга. Втім, дуже хотілося, щоб ці речі були повнішими і об'єктивнішими. Навіть якщо владі дуже хочеться слухати про себе хороше і вважати, що критикують її виключно якісь маргінали чи політичні опоненти, які всі разом лише маніпулюють і поширюють популізм. Повторюся, це небезпечний шлях, який відриває від реальності. Політики ж повинні бачити повну картину, розуміти реальний градус тієї чи іншої проблеми, а відтак розуміти, що вони не приросли до свого крісла навічно, і далі якось випробувати ці проблеми вирішити. Але, здається, у теплій ванні сидіти значно приємніше, ніж під холодним душем.